Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Сьогодні відео про найкраще гроно сезону. І схоже, що у моєї лівії з'явився конкурент. Ну як конкурент? Так, конкурентик. Лівія давно перевірена, випробувана. Щороку дарує стабільні врожаї. Але це опонент досить серйозний. До вашої уваги дубовський рожевий. Це перше сигнальне плодоношення. Третій рік кущеві. Це, звичайно, грони найкраще. Інші дещо менші. Але все рівно на кожному ось такі красиві, з носиком, дещо загнутим, ягідки. Дубовський рожевий з'явився не так давно, але все рівно раніше, ніж безліч останніх новинок Калугіна чи їх подібних братів і сестер. І про цей про цю гібридну форму вже можна зробити певні висновки. Причому негативних висновків я ще не зустрічав. Гібридна форма досить стабільна, дає шикарні грона по кілограму, півтора, а то і більше. Величезна, красива ягода, щільна, смачна м'якоть. Гурманам, звичайно, хочеться мускату, його тут немає. Але цю ягоду через її зовнішній вигляд, через яскравий червоний колір і незвичну форму поміж усіх інших виноградів хочеться взяти і спробувати першою. Ось така чарівна ягода. Має одну, подекуди дві кісточки. М'якоть досить щільна, надзвичайно соковита. І це перший виноград, який мені довелося їсти не за один раз. Тобто ягоду потрібно кусати. По строках дозрівання відноситься до ранніх, десь 110-120 днів. Сьогодні перша декада вересня, ми в Тернополі. Він майже готовий. Тобто, ну ще би тиждень тепла і, напевно, був би повністю спілий. Що важливо, визріває добре лоза. Вже десь більше метра кущ. Ну, відноситься до сильнорослих, але він ще молодий. Ще, що дуже важливо, у родичах в Дубовського рожевого є ювілей Новочеркаська. Ось, а там десь поряд з ним, звичайно, і Преображення, для якого характерне перегинання грибеніжки при її великій вазі. Для Дубовського рожевого, ну, ця риса, у Дубовського рожевого ця риса відсутня. У мене тут поряд Аркадія. І щоб порівняти з Дубовським рожевим, по смаку, то на даний момент Аркадія трішки солодша і у неї більш щільна м'якоть. А все інше, в принципі, вони десь з однієї смакової категорії виногради, тобто смачний, солодкий виноград. Але Дубовський рожевий, як бачите, яскраво-червоний і надзвичайно цікавої форми. Звичайно, без обробок дуже важко будь-якому сорту винограду. Ну, Дубовський рожевий на даний момент, це перша декада вересня, має відносно зелене листя. Цей червоний листок – це попрацювала цикатка, ну, вона гризе, на жаль, усі кущі смачніші в першу чергу. Поряд Аркадія також молодий кущ, десь листя у неї у такому ж стані. Тобто окремі є сліди захворювання, але загалом, як то кажуть, сорт на рівні. Вирощуйте смачний та красивий виноград, успіхів та щедрих врожаїв.